Україні. Героям слава. З нами капітан команди Кусто Агро Василь Софина. У мене пару слів, пару запитань до вашої команди. Взагалі, звісно, за враження немає сенсу поки що говорити, тільки перша гра ваша. Ну, ваша думка як капітана команди, чому ви програли команді Black Sea PSV? В першу чергу не було. Десь не очікували, що вони вийдуть п'ятого. Це було трошки для нас неочікувано. Вони забили швидкий гол. Десь після того у нас були свої моменти, які ми не реалізували, а нас за наші помилки дуже швидко наказували. Ну, я думаю, так, десь не вистачило холодної голови для правильної реалізації. Якби був десь там 1-1, там 2-1, 2-2 рахунок, я думаю, ми б переломили. Ну, нічого, це, як кажуть, нам на користь, ми будемо сильніші від цього. Що ж, бажаю, щоб цей матч був уроком для вашої команди, ви змінили якісь тактичні свої настанови і в наступному матчі побачимо вас в кращому ракурсі. Хорошо, да, дякую, так і буде.